Вітаю, Романе. З розповідей колег знаю тебе як фахового журналіста, який добре знався на питаннях військово-промислового комплексу. З розповідей твоїх адвокатів, знаю тебе як сильну людину і відданого патріота. Твої затримання та арешт в Росії справжня втрата для нас, колег і для читачів. Але ти живий, а у нас є сили відстоювати справедливість. Пам'ятай, нам не байдуже твоя доля. Правда буде за нами, а ти будеш на свободі. Бережи себе, тримайся міцно, заради нас, заради свободи, заради родини, заради України.